торги в Україні проводяться з 1 червня. Стара система продажу арештованого майна відходить в історію. Торгуючі організації на прилюдних аукціонах допродують останні лоти, однак без ексцесів не обходиться і досі. Як торгували нерухомості в центрі Вінниці, знає Тетяна Орлова. Скандал розгорівся через продаж з молотка чотирикімнатної квартири. Частини приватного будинку в центрі міста, стареньку споруду, виставили на аукціон арештованого майна. Змагались гаманцями на ньому четверо покупців. Вінничанин Сергій хотів бути п'ятим, але до торгів його не допустили, хоча й дали реквізити для сплати внеску. Звернувся 27 червня, відправив рекомендованим листом до них заяву і копію платіжки. 1 червня вони отримали мій лист, є підтвердження. Витяг з сайту «Укрпошти», що вони отримали. Мене не реєструють. За участь у торгах Сергій заплатив трохи більше 9 тисяч гривень. В компанії, що реалізує арештоване майно, кажуть, все вірно, але чоловік не розібрався, на яких умовах відбуваються торги саме цією нерухомістю. Тому і прогавив термін реєстрації. Особа вважала, що дане майно реалізовується згідно закону про іпотеку. Згідно закону про іпотеку реєстрація закінчується за одну годину до самих торгів. Ну, дане майно не реалізовується як предмет іпотеки. В даному випадку стягнення йде на кошти, а не на предмет іпотеки. Відповідно, воно реалізовувалося як загально арештоване нерухоме майно. Аби не потрапити в подібну халепу, охочим взяти участь у торгах аукціонери радять уважно вивчати умови їх проведення. Сергієві ж сплачений внесок обіцяють повернути. Достатньо прийти написати заяву, в триденний термін йому повертаються кошти на вказаний ним рахунок. Торгуюче підприємство допродує залишки арештованого майна, адже прилюдні торги уже замінили електронними. Коли їх презентували в Мін'юсті, обіцяли, система буде максимально прозорою і зрозумілою для учасників. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта.